Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 липня. Сьогодні у випуску. Нове життя прибудинкових територій. У Сумах планують зробити за рік близько сотні євродворів. Затримки, поломки та перевантаження. Дачники з чистих прудів виступили проти свавілля перевізника. У міжнародній спартакіаді людей із інвалідністю помірялися силами учасники бойових дій. Нове життя прибудинкових територій. Цьогоріч міська влада запланувала зробити близько сотні євродворів. Із них 7 на вулиці Романа Атаманюка, що у Курському мікрорайоні. Там побували і наші журналісти. Все в ямах, вон дивіться, де машини їздять, усе ями розбите, розтрощене, все на світі було. Швидше огірки ростимуть на деревах, ніж щезнуть проблеми і ями на дорогах. Ця інсталяція є красномовним свідченням настрою мешканців Курського мікрорайону. Щоправда, тепер невдоволення у минулому. На вулиці Романа Атаманюка не вщухає гуркіт техніки. Ремонту не було 43 роки. Здачі вдома. Просто класно зробили. Приємно із вікна глянути. І тут це. Хорошо. Молодці. І бити роблять хлопці. Моментально. Вчора це саме четверте, сьогодні вже шостий зробили. Особисто контролює процес сумський міський голова Олександр Лисенко. Зупиняється біля місця, де передбачили парковку для машин. Скажіть, уширення є, чи така була вона? Така і була. Тобто, вот эта парковка буде ще і виконувати роль роз'їзного кармана. Раніше это количество машин стояло тільки на газонах. Зараз ми это, скажем так, упорядочили, і у кожного буде своє місце. Тобто, замечання ніяких немає. Люди активні, конечно, живуть. Квіти посадили, да. Дерева. Мер говорить, на ці двори не звертали уваги десятиліттями, але час змінити ситуацію. Вулиця Романа Атаманюка, і тут ми по плану у нас іде ремонт 7 будинків. Це саме будинок 37, 39, 49, 21. 21 ми знаходимося в дворі цього будинку, 41, 45 і 21/1. 7 будинків, які не є 9-поверховими, є, вони всі 5-поверхові. Програма благоустрою, ремонту доріг. Ремонт тротуарів буде і далі виконуватися Сумської міської ради, виконавчим комітетом, особисто мною контролюватися. Люди 100% підтримують цю ініціативу міського голови. Ну і звичайно, що наша задача якісно виконувати. Контроль у нас постійний, постійно виїжджаємо, постійно контролюємо. Ви бачите, що роботи виконуються якісно, розпочаті. 7 будинків в цьому році буде в цьому мікрорайоні зроблено. Загалом цьогоріч планують оновити сотню сумських дворів. Ведемо роботи на Соборній, ведемо на 9 мая, ведемо на Воскресенській. В ближайшее час будемо, точніше, вийшли на Сірка 21. Хочу успокоїти жителів 19-го і 17-го дому. Я думаю, як тільки водоканал закінчить там заміну сітей, після цього ми зможемо вийти і виконати роботу. На сьогоднішній день фінансування, я думаю, що нам будуть додавати. Чому? Тому що ми в повному об'ємі деньгами не обезпечені. Но если будет такая ситуация, то порядка 70-75 дворов в этом году мы сделаем. Вообще в титуле у нас 103. Приблизна вартість одного євродвора – 1 мільйон гривень. Сьогодні ремонти ведуться на 40 об'єктах. Посадовці роблять зупинку на вулиці Воскресенській. Як ситуація? Краще? Дуже добре. Тут був, ну, не асфальт, а месиво. І це дуже добре зробили. Чудово зробили. Петро Миколаєвич змінам не натішиться, але мріє, аби вони відбулися із самим будинком. Підвал, входи до підвалу, все воно там розвалилося, а жик нічого не хоче робити. Поруч із будинком Петра Миколаєвича спуск до ринку. Тут східців не було. Тут було частини пошкодженого асфальтного покриття, кусочки бордюра, якими можна було утримуватися під час зими або дощу, щоб зійти саме по цих східцях. І ми прийняли рішення також їх відновити, відремонтувати. Одночасно із Воскресенською тривають роботи і на вулиці Соборній. У середмісті, яке є візитівкою Сум, вирішили застосувати плитку мультиколор, таку саму, як на Театральній площі. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. По
Постійні затримки, поломки та перевантаження. Пенсіонери-дачники, городи яких знаходяться в товаристві «Чисті пруди», що на Баранівці, виступили проти свавілля перевізника, автобуси якого сполучають Суми із селом Хомине. За допомогою звернулися до правозахисника і спільно з обласною адміністрацією зрушили проблему з мертвої точки. Члени товариства «Чисті пруди», а це здебільшого пенсіонери, звернулися до Олександра Соколова за допомогою. Люди вкрай незадоволені перевізником, автобуси якого курсують за маршрутом Суми-Хомине. Говорять, щодня затримки, перевантаження та поломки. Правозахисник разом із дачниками рушає до облдержадміністрації. Там до вирішення проблеми долучається перший заступник губернатора Вадим Акперов. Утром на полчаса опоздала маршрутка. Що це відношення к нам? Ми пенсіонери, ми вже одна радость у нас город, і он отнімає у нас. І взагалі технічний стан такий, що ми їдемо і боїмося. А перегрузи, коли ми посчитали, саме менше буває, це 14 людей, це коли або понеділок, це так рідко, коли назад їздять. А то 30, і колись було 39 чоловік, ми вважали. Олександр Соколов підкреслює, у вирішенні цієї проблеми обласна влада може зіграти ключову роль. Переконаний, літні люди не мають страждати через неякісні послуги від перевізника. Щоб знайти цей діалог і побудувати його конструктивно, я бачу вихід в сложившуюся ситуацію наступним образом. Тобто провести круглый стол с представителями управления департамента инфраструктуры, пригласить на этот круглый стол этого перевозчика, посадить людей рядом с ними, да, и найти пути решения этого вопроса. Вадим Акперов зазначає, обласна адміністрація готова зробити все можливе, аби захистити інтереси людей. Посадовці готувалися до зустрічі і вже опрацювали декілька варіантів виходу із кризи. Якщо ми об'явимо конкурс, це ж знову бюрократичні всі ці процедури, це дуже довго, сезон, і фактично ви залишитесь без транспорту. Обласна адміністрація сьогодні, позиція наша така, що ми готові йти на зустріч і готові відпрацювати механізми, допомогти навіть, щоб ви напряму заключили цей договір з кооперативом. Є можливість така, це ні до чого вас не змушує, тобто ви просто будете мати можливість швидко коригувати там свої і маршрут, і зупинки, і графік, розклад руху. Олександр Соколов цю пропозицію підтримує і просить людей підготуватися до круглого столу. Согласувати всі условия, на которых вы согласны, чтобы перевозчик работал. То есть график маршрута предусмотреть, состояние маршруток тоже это иметь в виду. То есть мы должны высказать претензии и пожелания. И дальше выслушать перевозчика, его мнение. То есть готов он работать на этих условиях или не готов. Если он не готов работать на этих условиях, ну тогда придется искать нового перевозчика. Деякі представники кооперативу наполягають на тому, що перевізника все ж слід замінити. Це питання також просять внести до порядку денного. Наступна зустріч у нас буде. Ми до цього моменту, я дам доручення інфраструктурі, вони запити, які зроблять, підготують пропозиції, хто згоден. А ви паралельно, до вас просьба, також долучайтеся, якщо є якась людина, на яку, можливо, хтось знає, що ось пан казав, що є тут, є в них перевізники, які готові завтра ходити, запрошуйте їх. Вам всі карти будуть, будь ласка. Домовились. У свою чергу працівники адміністрації активно долучаються до процесу, аби протягом місяця проблема зрушила з мертвої точки. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах продовжують збирати кошти на будівництво ліфта для НВК номер 16, де навчаються діти із особливими потребами. На новий підйомник вже зібрали майже півмільйона гривень. До благодійної ініціативи приєдналися і представники міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». У сумському НВК номер 16, що на добровільній, за інклюзивною формою навчається 23 дитини. 10 із них хворі на ДЦП, але щоразу підійматися на третій поверх їм доводиться сходами. Аби полегшити дітям умови навчання, депутати по округу спільно із керівництвом закладу ініціювали встановлення спеціального ліфта. Такий вже є у Вінниці та Білій Церкві. На рахунок благодійного фонду «Доброєднання» з 18 травня небайдужі сумчани, підприємці та установи перерахували 426 тисяч гривень. Сьогодні до акції долучилася і сумська міська організація «Батьківщини», від якої НВК номер 16 отримує 10 тисяч гривень. Закликаю всі партійні організації долучитися до цієї доброї справи, закликаю особливо наших підприємців, підприємства, великі, малі, тому що всі повинні розуміти, що без їх внесків, без їх допомоги ця добра справа не буде мати закінчення.
Встановлення підйомника коштує понад 2 мільйони гривень. Сама конструкція – майже 700 тисяч. Угоду уклали із київською фірмою, яка і виконуватиме замовлення. Розпочати роботу, говорить директор закладу, планують у серпні. Поспішають, адже у новому навчальному році до НВК прийдуть ще 4 учні із ДЦП. Тому ліфт – це, я думаю, якщо є інклюзивна освіта, це сама перша така необхідність, тому що вільний доступ все рівно він потрібен. Це і ліфт, і автомобіль, але це вже інша історія. Так? А ліфт – це саме більше така потреба, тому я дуже вдячна всім. Кошти на підйомник виділять із міського бюджету. Буде перерозподіл півмільйона коштів на цей рік на будівництво ліфта. По машині ми обов'язково розглянемо кошторис і також врахуємо на наступний рік. Ще 5 мільйонів виділять на перший у Сумах інклюзивний ресурсний центр, розташований на базі 3-ї школи. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. За даними Державної служби статистики, поголів'я корів в Україні порівняно із минулим роком зменшилося майже на 4% і складає близько 2 мільйонів голів. Натомість в агрофірмі «Северинівська», що у Сумському районі, переконані, молочний бізнес в Україні може бути успішним і прибутковим, як доказ поповнення молочного стада тваринами закордонної селекції із якісною генетикою і високими надоями. Із Чехії на Сумщину більше 2000 кілометрів через два державні кордони. Ось у цих трьох автомобілях приїхали в агрофірму «Северинівська» 100 корів елітної породи. Порода чорнорябий галштин, походження всі ці тварини племінні. В більшості тварин продуктивність по їхніх матерях вже є факт. Це більше 10 тисяч літрів за 305 днів лактації. В іншої половини це є 12-14 тисяч літрів за 305 днів лактації. Голштинська порода корів – одна із найпопулярніших і тому найбільш чисельна у всьому світі. Має статус рекордсмена по надоях за один період лактації. 14 тисяч літрів звучить гарно і красиво, але треба їх вміти годувати, треба вміти їх лікувати, утримувати. Ну і, я б сказав, дуже важливий момент – це треба ще їх любити. Тому що без цього вони, навіть забезпечивши всім необхідним, це живі тварини, які відчувають, як до них відносяться. Ви бачите, ми з вами говоримо, вона собі стоїть, просто жує і слухає, і контролює, щоб я вам говорив тільки правду. Агрофірма «Северинівська» разом з товариством «Вітчизна» у Конотопському районі – це потужні сільськогосподарські підрозділи, що входять до групи компаній «Технологія». Інвестори вкладають значні кошти у розвиток молочного тваринництва в обох районах. Вкладено дуже багато коштів у ферму. Якщо назвати це не секрет, 40 мільйонів в такі вкладення, то, ну, ви ж розумієте, почати з цієї підлоги і закінчити цією ж поїлкою, і тому це великі дуже кошти. Професійний підхід до молочного тваринництва, а це економіка і логістика, елітні тварини, спеціальні технології їх утримання, доїння через молокопроводи і доїльні зали – це гарантія якості молока найвищого екстракласу, говорять виробники. Багато з людей, і в тому числі закордонних спеціалістів, які приїжджають до нас, називають наші ферми європейськими по двом причинам. Вони зовні схожі на європейську ферму, там чисто, і маємо дуже високу якість молока на цих фермах. І друга причина – це наша ефективність. Ми на цьому вміємо заробляти гроші. Працювати з молоком вигідно, підтверджують і обласні посадовці, які допомагали з транспортуванням корів на Сумщину. Господарство відновлює поголів'я і показує всім, що працювати з молоком – це вигідно і продуктивно. І це сигнал і для громади, де це господарство працює, і для району, і для області в цілому. Те, як це відбувається, завозиться якісне поголів'я, і те, як спрацювали державні органи, щоб не було проблем для жодних, для бізнесу, в рамках законодавства корови приїхали, проходять розмитнення, проблем немає. Це, знову ж таки, сигнал для бізнесу, що працювати можна і треба. Ще 100 корів чекають на фермі найближчим часом. За швидкість оформлення дякують керівництву Сумської митниці. Чеські молочні емігрантки у Северинівці – це можливість покращити генетику молочного стада, мати вищі надої та більші прибутки. Ми говорили з колегами там про те, що занепадає там молочний бізнес. Ми, навпаки, ми його розвиваємо і в
впевнені в тому, що маючи таку генетику, в подальш це почнеться з Северинівки, знаєте, і далі буде отакою хорошою генетикою, хороша корова появиться в багатьох інших сусідніх господарствах. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, Максим Ткачов, АТВ. Історичне дослідження, журналістська практика та відпочинок у лісі. У Краснопільському районі на березі Псла триває проєкт «Місток поколінь». Студенти збирають спогади дітей війни, обробляють матеріали та створюють тематичні відеоролики. Деталі у нашому сюжеті. «Місток поколінь» – це проєкт громадської організації «Молодіжна педагогічна спілка», який успішно реалізується п'ятий рік поспіль. Проєкт проходить в форматі наметового табору. Ми живемо в лісі два тижні. У нас є, ми живемо в наметах, є великий шатер, там, де відбувається і кухонна робота, і, в принципі, ми там працюємо над нашими матеріалами. Ми забезпечені технікою, необхідною для виготовлення всіх наших матеріалів. Цьогоріч до проєкту долучилося 12 студентів спеціальності журналістика Сумського державного університету. Майже два тижні вони мешкають у наметовому містечку. Поки одні учасники проходять тренінги і займаються побутом, інші виїжджають у села шукати очевидців Другої світової. Я вирішив пройти свою журналістську практику саме на проєкті «Місток поколінь» і ні разу про це не пожалкував, адже тут я пройшов курс тренінгів, навчився працювати з камерою та мікрофоном, і особливо таке враження на мене справило спілкування з дітьми війни. Це, я думаю, новий і цікавий метод вивчення історії. Та й взагалі буду вказати своїм знайомим, щоб вони не ігнорували спогади своїх бабусь, дідусів, вони дійсно дізнаються багато нового і цікавого. Нові знання з історії, навички та вміння в журналістиці, а також веселий відпочинок. У наметовому містечку поєднуються три складові. Ми дуже любимо співати пісні під гітару ввечері, а також акапельно. От у нас дуже багато людей, які вміють грати на гітарі, також в них є свої вірші і пісні, які вони читають під музику, або ж є навіть ті, які покладені на музику. Намети, спальні мішки та інше необхідне спорядження надає міський центр дозвілля молоді. Фінансує проєкт обласне управління молоді і спорту. Польове дослідження розпочалося 25 червня. Нині триває робота над створенням інформаційних матеріалів, які незабаром покаже АТВ. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Сотні учасників із різних куточків області, а також сонячного кута Їсті, зібрала разом п'ята міжнародна спартакіада людей з інвалідністю. Цього разу помірялися силами і учасники бойових дій. Місце зустрічі – легкоатлетичний манеж Сумського державного університету. Наступного року керівництво вишу збирається переобладнати будівлю під потребу людей з інвалідністю, аби проводити змагання можна було всередині. Нині учасники збираються під літнім небом. Майорять два прапори – синьо-жовтий і білий з п'ятьма червоними хрестами – стяг Грузії. Ми, грузини і українці, вже довго время дружні государства. Мені дуже подобається ваш город, мені дуже подобається ваш турнір. Вдалих виступів усім без винятку учасникам бажає губернатор Сумщини. Я вважаю, що такі заходи, вони потрібні, тому що спілкування людей з обмеженими можливостями і між собою, і донесення тих проблем, які реально існують, до громадськості, до влади, воно є необхідним. Спорт, він завжди об'єднує, він завжди гуртує. Я хотів би вас всіх привітати, подякувати вам за вашу громадянську позицію, за те, що приїхали. І знову таки, ми відкриті до спілкування, до діалогу. Шашки, настільний теніс, дарт, заїзди на візках. П'ята міжнародна спартакіада гуртує навколо себе учасників з різних куточків України і Грузії. Усього близько сотні учасників. Цього року ми запросили учасників АТО, які отримали інвалідність в зоні проведення АТО. І, до речі, саме з грузинської делегації є теж люди, які отримали поранення в російсько-грузинській війні. Ось. Тобто у нас такі вже більш стають глобальнішими, інтеграційнішими ігри. Молодший сержант першої роти 54-ї механізованої бригади Збройних сил України Ігор Лугина отримав важке поранення у 2017 році на Світлодарській дузі. Тоді куля пробила легеню і зачепила хребет, але не зламала характер воїна. Щоб сумчані гордилися, що є такі, показав, що інвалід – це не повод опускати руки. Можна займатися спортом, можна десь участвувати. Зараз я теж готуюся до соревновань, я вже в професіональний спорт пішов. Надіємося на те, що
десь через полгода десь може вже страну свою буду представляти десь. Під час змагань сумчани отримують запрошення від грузинської делегації. І надіюсь, щоб дорогі бізнесмени, дорогі государства ваші, мерія і губернія дають шанс спортсменам інвалідам сумчан, щоб вони приїхали на турнір. 21-22 июля теж міжнародний турнір по армреслінгу і по настольному тенісу. У житті ці спортсмени керуються олімпійським принципом – головна участь. Бо навіть маленький крок вперед – такий бажаний і цінний, їм дається неймовірними зусиллями. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі для вас прогноз погоди. На все добре, залишайтеся з АТВ.